прогноз погоди на середу 9 серпня. Схід сонця 5 година 40 хвилин, захід 20 година 14 хвилин. Місяць у рибах, 18-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – +12,5 в Миколаєві був зафіксований у 1953 році, а найвищий – +37,8 у 1994 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 9 серпня 2017 року у Миколаєві та області очікується суха, жарка погода, надзвичайна пожежна небезпека. Вітер північно-західний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 762 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 36%. В Миколаєві нічна температура +23 градуси, а вдень +35 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується +19-+24 градуси, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках +30-+35 градусів.